Listen. Oh, tu kötü bir şey. Короче, коментую. Вчора на покладанні квітів Небесної Сотні люди дуже сильно просили місцеву владу зібрати позачергову сесію для голосування за недовіру Порошенку. Місцева влада нічого не зробила, щоб сьогодні відбулося, що люди просили. Зараз маємо те, що маємо. От такий коментар. Пожарка там приїхала, там внутрі куча беркута. Ні, не озеро, тячів. Голова громадської ради нічого каже. Каже, що зібрати він нічого не може. Фух, тепло, пацан. Да, хоч тепліше, да. Я замахався тут стояти, холодно було. Це давно треба було запалити. Прямо, хочеш повісти? Помагаю ти, де горіти. А, я поняв. Видимо, там пожарники теж відео роблять, селфі. Початок всім цікавий. Як буде далі, не знаю, побачимо. Що? А? Знімаво. От хлопці попросили мене зняти прапор. Наш прапор в диму. Так Україна себе тепер тримає, чи чувствує з цією владою. Задимлює нас прапор з усіх сторін. Так що народ, піднімайтеся. Да, опять човен розрухуємо. Ну тяжко їм зібрати позачергову сесію. Коли дерибанити наші кошти, вони можуть. Ну розподкину, це попереджувальний вогонь такий горить. Там є автобуси стоять, наскільки хлопці мені говорили, і тут, дивіться. Хлопці готувалися, молодці. А й виходять, люди закриваємо адміністрацію. Що? Я мене прийму далі. Попереджайте просто людей, на виходять. Пів години ми закриваємо. Я вас не потрібно. Прошу. Скажите, что ты не
Хлопці настроєні радикально, не знаю, як то воно далі повернеться, будемо бачити. Поки що йдемо поближе, бо там тепліше, коротше. Да, в Тячеві, це в Тячеві. Потихеньки починається двіж. Не зібрали сесію, нікого не зібрали. Міліцію зібрали. Я не знаю, он, блядь, ну. Пошло, поїхало. Що вер? Хлопці, куди ви? Що то робите? Кому не лізем ото вас? Снимайте номери і пішли. Зроб боку! Yeah.
Хлопці, та що треба драку тут зробити? Що ви робите? Що ви робите? Драку треба тут серйозно? Що роблять? Просто щоб подумала адміністрація. Не йдіть проти людей. Не йдіть проти людей. Куди? Ну куди ти тянеш? Наша не тянеш. Куди ти тянеш? Ну я на руку. Ну як ось так плавно лайк починий, що? Ой, блін. Хлопці, подумайте, що так ви з нами живете. З нами же живете. Просто капец. Движение за пару колес. Да. Це Закарпаття, детка. Блять, ты случай. Все. Все, пожарники пошли назад, молодці. Да, треба в кучу, це вже задню нехуй хлопці давати. Тячево Закарпаття, це Тячево Закарпаття. Прямой, прямой. Да? А, ну. Не, вони пішли зараз затягнути шланг сюди. Поехали! Гляди, я тут порав їбати по шлангу, блядь, ну, порик. Не треба, не треба, не треба. Блядь, два рази, три, ти, вже шланга не буде хватати. Добре, добре. Якась є камера, серйозно, кажу? Та не є, на, нас знімає. Ні, в смислі, що якась Україна знімає. Oh!
Повергли, горить. Ну. О, бля. Ну як ні? Шуршиме, сягати. Горме далі. Нормально. Хоч ми підкачалися мало. Тусня хоче позачергову сесію, голосування, тема довіра Порошенкові. Тячів, Закарпатський, Зарпаття, село Тячів, не село, а городок Тячів. Сів цілком? Ну нормально. Так, то я то от мене перекинеш. Коротше, пожар тут, пожар пустили. Движення. Люди сходяться. Що горить? Поки що шини горять. Догоряють. Смерть ворогам! Ні, не закінчиться, як закінчиться. Все, хлопці всі переступили тут, а межу можеш повісти. Хто? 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 А, ні, так не обзвати. Не буде неї. Блін, інтернет щось в мене. Ого, движение сейчас будет. Вот такая вот ситуация, пацаны. Работаем, все. Нас немає на мутак. Короче, у нас тут снят.
Тут ти видиш перша та Гедота, що ти робиш. Ким вони захищаються? Там вже найтушать, вже з того дня вже все. Е, лежте, та вже найпотушать, вже все. От так. Всіх, всіх поляри, Христос воскрес, коротше. Всіх нахуй, от так. Коротше, такий бунт втячевий получився. Роблять тут хлопці. Слава Богу, драки не було там. От бачите, скільки там. Ну, слава Богу, поліція там розтягла. Да, вода чересчур тепла. Це вже за поїхали, вже так, вже холодно, тепер холодно. Це організація така є, яка поперек горло цих стоїть. В інтернеті, маєш, ти в Фейсбуці є? Ну, забивай, так і в інтернеті досла Закарпаття і вийдеш. І там будеш знати, позирати на відео, блядь. Чому має це тільки не не знав. Обново нас видять, помахайте їм. Ну, дивіться, стара, мій принц Махола. Все. Ресторан. Поїхали. А ми водку возьмемо ще. Так я знав, то хлопці тут підвозять. Я не знав. Там не резина. Нема там, слухайте, що там ще роче. Громаду рад закрив. Може просто привіт всім. Треба будуть видіти. Ні? А? Пряма. Всі зьме тепер катуй. Не можу, то пряма. І працюю на державу. Які колбаску давали батьки на колбас? Ніч не давали, я не брав нікого. Я вчителю, таких як ти вчителю. Доволі ми своїм життям. А що там стоїте? А що? Погано, що щось робить влада вся наша. А що влада робить? Що влада робить? Що робить? Краде гроші! Ну, давайте, подивіться, передайте
Ну, передню за 20 років не зробив. Я вам зараз говорю, що ви не зараз будете інтересувати. Вона кричить, а не зробити, Павлан. А з тебе в кумі, то місінь, ти не чекав такого, що ти продаш Майдан. Шкура теж продаш. І ти з гнидами став. І ти, куми, став із гнидами. І ти, знаєте, шкура. Зніми його, тітушку, сьо. Зніми тітушку, сьо. На, це тітушка. Продажна шкура. Шкода, що спіку не піддаєшся. Іди за собак заставай. Ти ганьбив би ся. Та ви допомагали, що ганьбив. Та я другий, блядь, із углі. Мамі, ще й мій потрібно. Як це ви подивите? Ця влада! Розстрілює нормальних людей! Ой, яка собі дома! От і все! Березно, будь добре. Де хоч там мойка, не діли Україну, поняв? От і все! І треба було, щоб Березному, Тячеві чи Уракові сплатилися нормальні закони. А не ділити. А той зрадник, ділить за Богдан найбільший собак. А де хлопці? Ну-ка пішли. Хлопці де? Внутрі пішли. Тоді все. Дати ти таблетку, мати. Тоді. Ні, це нормально, тільки який план дій далі, я не знав. Ділаємо. Що кажете, то ділаємо. Все нормально. Вася, є слово, дати пошіть нам. Вася, я кажу, Вася, нічого такого не трапилось. Люди просять позачергову сесію. Не сяде телефон. Позачергову сесію, щоб проголосували за недовіру Порошенка. А вони бикують. Телефон не сяде, є павербанк надіжний. Все продумано. Тут просять частіше говорити, значить буду говорити. Після вчора на покладанні вінків, ні, вчора. Вчора. Громада висунула вимоги, щоб була негайно призначена термінова позачергова сесія, де мало бути перше питання проголосоване або не проголосоване недовіру Порошенку. Ось бачимо, що з цього вийшло. Місцева влада забила повний болт на громаду. Отрий от розклад. Горіло тільки що, толкалися, добре, що не билися, бо немає з чим битися, не треба нам того. А? Начальнику похряпало дали. Начальнику йомусь похряпало дали, так? Да? Да, начальника, коротше, якогось там обтерпали. Тут мені говорять. Так вот і руліть, так кажіть, що то, я прийшов в гості ну, до вас. Ні, ні, ну, я розумію, ну, варіант, зробили собі роботу чи ні? Ні, так, звісно ж зробилося, а що вони там кажуть? Ну, дивіться, є варіант, що ми їх напрягаємо, що вони будуть жити, що ми буде, ми можемо прийти через два часи, ми можемо йти, прийдемо через два часи, ми ну, так говори, звісно, ні, я їм кажу, ні, прийдемо рано, ви будете тут жити, ці міліціонери, їх захищати, та і все. Ну. Ми хочемо, як, слідуючий, кажу, наш, слідуючий крок наш був через годину заблокувати адміністрацію президента, вкласти колодичу, ланце, усе є. Думаю, що ми тепер тут не прорвемо. Не президента, а адміністрацію. Ну, я вибачаюся. Да. Президент, да. Адміністрацію президента, но раз адміністрацію району. Не проводимо да. Все хорошо, значить, це, ну так ти чекаємо, так? Да? Ні, ми ну, радимося. Зараз радимося, так, да, щоб ми випадали. Ви думаєте, що я стою,
я тобі щось скажу. А я не чув, наприклад. Я не чув. Нікого таке не казав. Чоловік, але не наразі. Будь добре, старший чоловік, то будь дився. Добрає враження. Ну, а хто казав? Я не чув, я не казав. Це Закарпаття, Тячево. Тут вчора на покладанні вінків Небесній Сотні громада висунула вимогу місцевій владі, щоб була скликана позачергова сесія, де мало бути питання відставка Порошенка. А недовіра Порошенка, вибачаюся. Ну от бачимо, що сьогодні вийшло з того. Короче, в даному випадку попередження скати згорі, там йдуть переговори. Слідуючий крок, хлопці запланували тут замкнути адміністрацію. Не знаю, чому з того вийде. Подивимося. Все погоріло, бачимо сад наших шин. Що ти? Хто ти такий був у саді в Орешниково? Там, де стоїть горі. Не бачу. А там горі в галстуку у синій сорочці, бо у саді ведеш? Прямо. А він без бабус, розкапчена сорочка. Там. А, галстук. Там був позарядовий. Як ти? Хер його знає, хто там. Та що той громада, блядь, місцева? Це Закарпаття Тячський. Ой, Закарпаття Тячево. В даному випадку чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Там другий ультиматум чи що. Поступив, не знаю. Чекаємо. На щастя, тільки що міліція не допустила силових втручань між людьми. Єстественно, влада тітушок потягла. Це Закарпаття, Тячево. Закарпаття, Тячево. Вчора на покладанні вінків Небесній Сотні громада висунула вимогу позачергова сесія і тема номер один – недовіра Порошенку. На що влада просто проігнорувала, бачимо, чим це обернулося. Дальше горить. Люди під'їжджають і так, дивіться. Ну нехай буде петушки. Согласен. Петушки.
переговорю постійно, ну, кожних там, допустим, що, що сталося. Ну, сталося що? Влада проігнорувала вчорашні вимоги народу. Брати за чергову сесію і перше те питання номер один – це недовіра Порошенку. От і бачимо, чим воно все обернулося. Влада забила, замість того петуш притягла сюди. І чуть не було між двома драки. На щастя, поліція нормально відреагувала. В даному випадку ми чекаємо якусь другу серію, побачимо. Так в Києві і сидять, а чому нас кличете? Приходьте туди. Там хлопці живуть перед Верховною Радою. Нам із Закарпаття довшкувати, але ми все одно там досить довго і, можна сказати, постійно жили. А, там вода ще кончила. Вода ще кончила. Коротше, в жарки, походу, вода кончилася. І вони вже йдуть гет. А тут огінь розгоряється обратно. Да, Дімич, Дімич, привіт. Отставка, да, да, ти правий. І суд над Баригом, блядь. І негайно. Хлопці тут троє радикально. Дуже сильно. Подивимося. Щоб потім не гарконіли, що ми щось вирізали, ні? Да. Значить, народ, розказую ще раз. Це все почалося з того, що вчора на покладення квіток Небесній Сотні люди висунули вимогу позачергова сесія. І питання номер один – це недовіра Порошенку. На що влада притяглася на підшук? І ось що воно вийшло. На щастя, міліція відреагувала нормально. На рахунок того, щоб драки не було. Ну, трошки вони йшли проти народу, бо хотіли погасити вогонь. Ну, не вдалося погасити, тому що нас тут досить багато. І ми всі люди в кінці. І вони теж. І вони теж, так що, от така ситуація. В Києві на Майдані вже були, ми звідти приїхали, ще лише вчора. Після чого вибираюся. Хуст, ми з вами, Хуст, приїжджайте до нас. Так, так вони дзвонять всі, всі перезванюють. Іршава дзвонила, чи треба допомагати. Кажу, треба, всі газуйте сюди. Я не знав. Грязно. А то перше це медрилі не мене. А де ваше? Бо у нього не бере друг. Я не знав. Ну, таке у виноградові треба бити. Та то треба сядати коробити. Правильно, щиро ми так вийшло, і хлопці висунули вимогу, чекаємо. Хлопці приготовилися, замки мають, все, і апаратуру. Секунду. А де Рижик? А де Рижик? А Рижик де? Рижик! Дай мені телефон. Пряма. Чекай. Друзі, пропаду на хвилини 3-4, потім опять включуся. На, знімай далі. Ну,
Так, мы опять тут. Звук пропав. Є звук чи немає? Я просто не говорив. Ставте плюс, якщо є. Жека, ану, став щось. Ну, коротше, ще раз розказую. Чути мене чи не чути? Алло, хтось скаже. Значить, розказую. Вчора на покладанні квіток Небесній Сотні громада Тячева висунула вимогу, щоб сьогодні була зібрана негайно позачергова сесія депутатів місцевих. І було питання номер один – це недовіра Порошенку. На що громада замість зібрання сесії притягла всяких петушків. І бачимо, що бачимо. Ось так. На щастя, тільки що міліція зробила так, що немає ніякого силового втручання, ніхто ні з ким не б'ється. Але трошки скати погоріли, міліція хотіла просити, але народ не дав. Тут бачимо, о, як їм це вдарив. Ну, коротше, вийти, що вийдемо. Я забув, як у нас сіна звуть. Як у нас сіна звуть, хлопці? А, пожарно, точно. Да, пожарно. І все. По пожарної походу мало майже вся вода кончила, бо тут бризкали вся гади перше. Ось такий розклад. Зараз чекаємо, там щось базарять, труть. Але хлопці настроєні жорстко, радикально. Побачимо. Так, да, не відступлять, кажуть, так, да, все. Хуст, не пишіть, що ви з нами, приїжджайте підтримати хлопців. Мусор треба палити. Місто Тячів, Закарпаття. Місто Тячів, Закарпаття. Вибачайся. Ану. А ти кажи, не душно, ви живіть сюди. Що було хуло, може натягнути сюди. Вони
Пиши, я вам треба? Ну, не знаю. Не, давай, давай. Вова нас теперь. Вова! Крути на Вову. Люди питаються, їхати сюди чи не їхати. Я кажу, обов'язково. Їхати. Ми будемо стояти до пустелі. Так. Всі кони байдужі, підтримуйте. Ми стоїмо до пустелі. І підвозять шину нам, що ход було. Все понятно. Доки вони надумають це зібрати. Хорошо. Почекаємо. Ветерани, волонтери, вставайте, помагайте. Ми вже забрали. Ми вже забрали. Нас мало є. Зато ми такі, що ні в день не втікуть. Що там ззаду пише? Що там ззаду пише? О, отак, все. Туди у нас є доста, навіть тут слово є. Коли їм доста наїмся, навіть тут є. Все, сяди. Це не реклама, просто доста. Це не реклама, це просто доста Закарпаття. Це доста, все. Це доста, то лише великий Бриздянський район. Світло, перетячечка, молодець. Отак. Це Тячево, Закарпаття. Добрий день. Тячево, Закарпаття. Значить, почалася проблема вчора на покладанні вінків Небесній Сотні, де громада була. Ну, коротше, проблема почалася вчора на покладанні вінків. Громада просила владу, щоб була зібрана нова сесія. І на тій новій сесії було видвинуто лише питання, це недовіра Порошенку. Ну, що влада, ну, не може в нас зібратися, вони збираються лише тоді, коли йде дерибан чогось. І ось що з того вийшло. Тут чекають, там якась вимога пішла номер два. Чекаємо, чекаємо і чекаємо, побачимо. Всі чекають. Так, а що ти? Так, зломи там, так що повторюсь, треба помотися з дачем, бля. Це у нас Закарпаття, Тячів, Тячів, Закарпаття. Я не знаю, чому на Закарпаття, як ніколи не було активним, тепер воно саме активне в Україні, помітьте. Блокування кордонів, вибивання лісу, не вибивання, блокування, га? Вибивання южанів. Да, мозк парить южанині і так далі. Зараз от таке, так що Україна досить бути терпілими, вставайте, вставайте, виходьте. Виходьте, надоїло все. Закарпаття ніколи в сепаратистів не бавилося, не пишіть дурницю. Сепаратисти. Сепаратисти у вас в голові, а їх вам навіяв Порошенко. Хто так думає, хто так говорить. Нам просто надоїло, все. А то, що Закарпаття на схід їздить, 128 звідки взялася. Сепаратисти на сході тримають оборону. Позабули? Не треба дурницю молоти проти Закарпаття. Тема збору, значить, пише тут мені опять. Вчора на покладанні квітків Небесній Сотні громада висунула вимогу, щоб сьогодні була скликана позачергова сесія. І тема лише одна, це недовіра Порошенку. Замість цього вони прикликались та петушок, петушки в кучу і чуть не було драки. Але щастя, поліція зробила нормально, відреагувала.
Люди спалили декілька шин, поліція хотіла почити, але люди не дали, людей було багато. Була толкучка трошки. Тут бачимо, пожар приїхала, яка тушила. Потім той водосвіт за пожарників люди паляли, обіляли. І стоїмо далі. Де Беркут? Ні, то не Беркут. Так Беркут тут, а. Тому що то не Беркут, то Беркут. То. Що мах то Беркут? А? Ні, так їх притягли. Це ж Ужгородські тусують. А то ну, не є таких, таких драк мощних, то мирна акція, бля. Так, Рижик, нас знімай, а я побіжу, побіжу швидко. Швидко побіжу у мужський кабінет. В середині. Та я біжу, біжу. Все. Можеш тому все нас. Там щось таке пишуть, та кажи, що розповідь. Чекай, бо так раз інтернет тупить. А не інтернет. Тупить. Знаєш, мені лише 3G. Да, може бути така якась машинка приїхати. Та то херня, то прибор. То даже кабінеті включити і запізяти. На 100 метрів. Во! Або знаєш, можуть, банально один дзвонок на МТС. І вони там занижають уровень інтернету. І не треба. У них там кнопка, знаєш. Зараз стане з двома машинками. З двома антеннами. Я думаю, що не напряму на МТС. То в Києві навіть так роблять на комп'ютері і тут випадає. На Майдані, ні? Знімає помалу щось. Знімає, знімає. Бати, хлопцям помалі холодно та гріються. Ну так. На мене в полярі стала беха. Сімка з двома антеннами. Не то, що не ним связь пропала, телефон всю баду за нараз виключили самі. Та є така хуйня, що машина заглохне. Але це вже воєнні, блядь. СБУ мають такі апарати, блядь. Ми границю входили з такими мендесом тітушки, блядь, двоє, в капюшонах. Синьому? Да-да. Чим так майже сваляв у п'ячій сторони, де не Но, обстановка. Ну так. Да. Дивіться, школьники інтересуються теж багато. Молоді патріоти. А що вони зробити? Чихтися приблизно. Пишуть? Добавити когось за, кіть у прямому ефірі ще да хто-то починать дусити, типу, пропадати інтернет. Діма, береш телефон? Так. І так, я опять тут, так що кому що цікаво, можете питатися. О, що? О, скоро визвали, не знаю, наша. А, ні, та вона десь проїжджає. Десь проїжджає. О, вибачаюся за матюк. Да, так, вибачаюся. Це просто емоційно так проскочило. Хоча, чесно вам признаюся, ледве ізбавився я від тих матюків. Ну так в Солові навчилися. На сходах поліція. А внутрі Беркут. А там внутрі Беркут. З Ужгорода.
А? Є, там внутрі їх є, куча. Що? Вони наверху були вже до нашого приїзду. Вони наверху були до нашого приїзду вже, вчора, коли ми сиділи, спустилися. Їх на обід поведе, та жирна тітка. Значить, причина збору питається. Вчора на покладанні вінків Небесні Сотні громада висунула владі ультиматум. Сьогодні зібратися, вимогу таку, не ультиматум, вимогу, зібрати сьогодні позачергову сесію, щоб і питання номер один, лише єдине питання, це недовіра Порошенку. На що влада зібрала позачергову сесію тітушок, пітушок. І тільки що чуть не було драки, на щастя, поліція відреагувала. Згоріла куча колес. Зараз чекаємо, що буде далі. Люди настроєні радикально. Надоїло, коротше, кажуть, чекати, терпіти. Ну, Марія, що таке «де», я не знаю. А, де? Тячево. Тячево тут. Тячево. Згідний, треба йти на Ужгород. Що? Ну, коротше, тепліше опять підкинули чуть, хоч так погріємося. Погодка така поганувата. Я прискакав тоді в совідній майці, кофті. І в шортах. Так, да, почіше в шортах. Ні, це у Тячеві. Так що під'їжджайте в Тячево, хлопці вас кличуть. А, як тепло. Інтернет вже чуть почав глючити. Да, без матів у нас час неможливо. Ляна, повністю з вами згідний. Це місто Тячів, Закарпаття. Яка почуда, так пече файно. Да, так пече. Хоч не будь, я ще принес. Мало на грі. Так, Порошенка гень, да. Надоїло. Терпілими жити. А? Я забрав весь інтернет, все. Я бос. Досто вам давати інтернету. Я тепер Порошенко, все. Да, по всім городам. По всім городам і було б давно нормально, був би порядок. Був би порядок. Так що всі чекаємо. Значить, розказую ще раз. Вчора на покладанні вінків в Тячеві громада висунула вимогу, щоб була сьогодні негайно скликана позачергова сесія. І питання номер один – це недовіра Порошенку. Ми бачимо, що з цього вийшло. На щастя, поліція не дала фізичних сутичок між людьми. Згоріло трошки скатів. Поліція хотіла завдяки вон тим пожарникам погасити, люди не дали. Чекаємо продовження, там йдуть якісь переговори. Що? Ні, не можу. Роботою, ні. Та люди дивляться. Така, що пряма трансляція. Так, пряма. Дивляться мої, хай тебе. Ну все, чекай. Ото, то мій друг. Друг і... І родич, Саша. Немає ні одного телебачення, нічого немає. Тут лише ми можемо показувати, все.
Ну, якщо так думати, на жаль, нічого з цього не буде, як написав Коля. Тоді в мене те питання, на що обнімаєшся з красивою дівчиною? Адже нічого з того не буде. Все одно поїдеш на заробітки, вона залишиться тут, якщо владу не поміняти. Так що перестань писати дурницю, приходи сюди, до нас. Щоб твоя дівчина жила з тобою, з якою ти обнімаєшся. А не з кимось, поки ти на заробітках. Перто чекаємо, зранку вже вони нам не повірили, що люди будуть робити от таку, тут була купа скатів. 3 години ультиматуму пройшло, скати згоріли. Там другі ультиматуми висунули. Це будемо сидіти там, поки вони не опомняться. Ну так громада рішила. Побачимо. Чим воно обернеться? Люди трошки порозходилися кофе пити, поки йдуть перемовини. Зараз буде оп'ять. Да, на жаль, Порошенко не може наїстись грошей. А? Ну. Козліна.